Вітаю, друзі, ми з України. Чудова пора для кукурудзи. Прийшли опади, піднялася хороша температура. Вона в цілому оптимальна сьогодні для кукурудзи. І розвиток кукурудзи на більшості полів задовільний. От бачите цю рослину, вона майже ідеальна. Є хороша коренева система. Відповідно, ми бачимо, що ущільнення немає, вона розвивається добре, вся в глибину. Уже фаза шостого листка. Ну, як рахувати листки на кукурудзі, ви можете подивитись на нашому відео на YouTube-каналі, де ми розповідаємо про дві системи підрахунку, європейську і американську, як рахувати листочки. Вітаємо вас, ми з царицею полів, і сьогодні ми вам хочемо показати ще раз, черговий раз, як правильно порахувати листки в кукурудзі для того, щоб прийняти рішення по внесенню гербіцидів. Тому що ми знаємо, що на ринку дуже багато гербіцидів, які необхідно внести до п'ятого листка, щоб не порушити утворення рядів і кількості зерен в ряду, і не знизити тим самим урожайність кукурудзи. Але ми, друзі, хочемо сьогодні наголосити про те, що наступає період внесення на посівах кукурудзи в цю пору, фазу перед сьомим листком, мікродобрив. Тобто мікродобрив насамперед з вмістом цинку. Далі ми повинні внести обов'язково мікродобрива з вмістом марганцю. Через те, що ви розумієте, сьогодні всі аграрії стараються під кукурудзу дати більшість азоту. І в основному це в амонійній формі. Хто дає безводний аміак, хто аміачну воду, можливо, хто вносить карбамід. І сьогодні часто спостерігаємо ми те, що кукурудза, особливо СВАО, 350, 380, 400, дуже багато висівається такої кукурудзи в Україні, в центральних регіонах, в західних регіонах. Вона дуже довго дозріває. Тобто хороший качан, 18 рядів, по 40 зерен в ряду, але вологість збиральна надто висока. І це дуже важливо. Сьогодні через те, що ціни на енергоносії, насамперед на газ, тобто на її доробку, на її сушку, на послуги, будуть надмірно високі. І внесення марганцю на кукурудзі дає можливість кращому перетворенню амонійної форми азоту в нітратну. І споживання азоту якраз до фази наливу. І потім цей азот, він в основному використовується для наливу насіння. І вона, кукурудза, висихає краще. Тобто, які сьогодні необхідно внести основні мікроелементи? Ну, це цинк. Ви про це, мабуть, всі добре знаєте. На другому місці це марганець. Друзі, які мікродобрива ви будете вносити? Я думаю, ми сьогодні вам пораду не будемо давати. На ринку їх дуже багато. І вже визначилися з ними. У вас вже вони є в складі. У кого немає, той може придбати. Сьогодні дуже багато хороших мікродобрив на ринку України. Далі, друзі, ми посовітуємо обов'язково на кукурудзі внести магній. Це основний елемент хлорофілу, утворення хлорофілу, кращого фотосинтезу. Через те, що сьогодні формується на кукурудзі урожай. Ще з фази п'ятого листка вже закладується кількість рядів і кількість зерен в ряду, в залежності від гібриду. На полях вже внесені гербіциди, своєчасно, бур'янів немає, кукурудза розвивається добре, вигляд у неї хороший. Єдине, от сьогодні фазу от сьомого листа необхідно внести
дані мікродобрива, мікроелементи, які ми вам радимо. Це цинк, це марганець, магній, можливо, друзі, сірку, якщо у вас піщані ґрунти, чи ґрунти з дефіцитом сірки на полях, ну, в регіоні. Також необхідно внести, можливо, той же самий сульфат магнію, магнія С4 в кількості від 3 до 5 кг на 1 гектар. Норму кількість мікроелементів, я думаю, ви вносите в залежності від розрахунків, скільки у вас є в ґрунті. Можливо, ви робите діагностику листову і визначаєте. А якщо ви не робите діагностику, то в цілому ті норми, які рекомендовані виробниками, від літра до 2 літрів іменно мікродобрив, які сьогодні є у вас в наявності. Оце, друзі, ми сьогодні хочемо наголосити вам про ситуацію, що в кого вже на полях розвиток кукурудзи, от як я вам показую, фаза вже початок 7 листа, то ви виходьте в поле і вносьте комплекс мікродобрив із мікроелементами, які ми вже назвали. Друзі, для того, щоб своєчасно отримати інформацію, ставте лайки, які дають можливість піднімати інформацію. Поширюйте інформацію серед ваших колег, друзів, фермерів. Ми вам дякуємо всім підписникам, які сьогодні з нами. І ми бачимо, що підписників значно менше, ніж переглядів. Тому підписуйтесь. Ми завжди готові прийти на допомогу, надати практичну, корисну інформацію, щоб ви були завжди прибуткові і успішні. Ну, друзі, ми вам бажаємо отримати в цьому році хороший високий урожай кукурудзи. Ну, а це не менше 15 тонн. Із збиральною вологістю, ну, не більше 20%. І мати ціну на кукурудзу, відповідно, ну, хоча б доларів з 300. Але я не буду обмежувати. Я думаю, ви саме отримаєте і ціну хорошу, і урожай. Тому, друзі, ми бажаємо вам не тільки високих врожаїв, а й високих прибутків. Ми вам бажаємо миру, добра, злагоди. Сьогодні з вами працює команда Artfields, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей, на все добре!